Третій підозрюваний в отруєнні Скрипалів причетний до нападу на болгарського бізнесмена. Журналісти з групи «Белінгкет» встановили, що агент ГРУ з документами на ім'я Сергія Федотова в 2015 році в Софії застосував новичок проти відомого місцевого підприємця Еміліана Гебрева. Чоловіка доправили до лікарні з отруєнням, йому вдалося вижити. Пізніше експертиза підтвердила застосування речовини, яку торік у березні використали в Солсбері проти Сергія Скрипаля та його дочки. Британська преса пише, що до отруєння загалом причетні п'ятеро росіян. І невдовзі поліція оприлюднить докази.